Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Чехія знайшла близько 800 тисяч артилерійських снарядів, які належать до натовського та радянського калібрів і можуть бути надіслані в Україну протягом кількох тижнів. Про це заявив президент Чехії Петр Павел під час обговорення на Мюнхенській конференції з безпеки. Він повідомив, що чеським представникам вдалося знайти за кордоном близько 500 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм та 300 тисяч снарядів калібру 122 мм, які можуть бути відправлені в Україну найближчим часом, якщо буде забезпечено швидке фінансування. Президент також заявив, що Чехія звернеться до своїх партнерів із США, Німеччини, Швеції та інших країн для отримання підтримки у цьому питанні. Він не уточнив. В яких конкретно країнах знаходяться ці снаряди, але підкреслив, що Чехія активно шукає зброю та обладнання по всьому світу і співпрацює з партнерами по НАТО. Раніше Чехія запропонувала Європейському Союзу закупити артилерійські снаряди для України поза межами Європейського Союзу. Угода про співпрацю у сфері оборони між Чехією та Данією була підписана ще в січні цього року, що означає, що обидві країни спільно працюватимуть над майбутніми пакетами військової допомоги для України.